Ну і переходимо до тисняви на станцію метро Почайна. Через обмежений прохід сьогодні вранці пасажири стояли в чергах біля входу до підземки та біля турнікетів. Ось бачите, що там відбувалося, скільки людей було. Нині на Почайні працює лише один вестибюль, на іншому, який має вихід до міської електрички, замінюють турнікети. Роботи мають закінчити вже завтра. Нові турнікети, як приймають всі електронні способи оплати, вже встановили на одному вестибюлі станції Почайна, а також на станціях площа Льва Толстого, Сирець, Героїв Дніпра, Харківська та Контрактова площі.